На днях опробовал проект восточного содружества. Компания зарабатывает на недвижимости и привлекает вклады. Выплачивает доход регулярно. Рекомендую. Все ссылки в описании. Добрый день. Перевищу это швидкість. Блин, так как так-то? Зараз уже будем, їдемо. Да. Де документи ваші? Ну давай, хорошо, добре. У нас тут зупиняли пусть. Страховка є у вас или такое? Ого-го-го-го. Та десь є, щас, секунду, десь, паночка. Блін. Та є десь, чекайте, ну. Блін, а де ж до страховки? Блін, що-то я не можу її знайти. Може там було. Наверно, нема у вас. Та ні, є, ну як, що значить нема? Ну є, звісно. Так, нема. Ну є, є страховка. Так, якщо є, покажіть мені. Ну що я кажу, не можу знайти, ну чекайте. Ну. Бачите. Блін, так як так-то? Якщо є, треба її показати. Так треба, я розумію. Це ж обов'язковий документ. Блін, а що делать? Що... Так я розумію, я знаю, що, ну а що делать? Блін. Що делать? Бардачку і немає, ні? Та нема бардачку, блін, дивився я, ну що, то нема. Ну йду, так. Да. Так а что делать? Так пусть, ну, понятие простите, как. Так села Закарпаття едем. Швидкість. Чернігово. Надо писать вам за швидкість 600 гривен и за страховку 800. Ого. Итого 1400. 1400, да? Ну да. А, так вот у вас точно стоит байда, да? Вымеривать? Да, да. Покажи, что робишь. Кажи, понятие простить, як же. Ну да, а что ж тоді наказывать, если це понятие простить? Ну блин, так. Валите 118. Так я ж немає. Скажу якось це. Страховки немає у вас. Валите 118. Чого, що з вами це робити? Так. Півтори тисячі квитанцій написати вам. Ого. Ну, якщо є у вас карточка, можете вам зразу і зараз із ними. Ну, зразу півтори тисячі це багато, ну, як же ж так. Зразу ж порушили, значить зразу пишеться. А що робити тоді? Не знаю. Ну. До Чернігова їдете, да? Да, да, так давно їду, там по роботі треба було. А де працюєте? Та бізнес у мене там, з поставщиками домовлявся. Ні, я з, ну, будівельний бізнес, там, з поставщиками договарювався, там, матеріали, щоб постачали. Мені треба було договір заключити, та це. Та трошки погуляли, та тут вгнали домой. Ну, кажіть, що ви хочете? Так що я хочу? Я хочу поїхати щасливо. На 25 бензину знайдете? Прошу. Ну, на 25 бензину. Типа дати вам 25 літрів бензину? Ну, є у вас талон? Дайте. Ні, так в мене талон немає, в мене гроші є. Ну, шукайте, дайте. Денег вам дати? Да не треба, які гроші, ви що? Ні, так я розумію, ну кажете, бензин, ну, щоб з бака, я на газу. У вас на газу машина? Да, так, звісно, ви що, так. Значить, 25 літрів бензину, так? Да? Ну, час я пойду до колеги. До колеги можна? Так, да, так ми разом це. Зараз я схожу, узнаю. Можна? Значить, ребята, ми вас поздравляємо. Журналісти, спеціальний контроль. Ваше посвідчення. Чого? Посвідчення. Контроль чого? Ребята, посвідчення. Яке посвідчення? Ваше. Шановний, будь ласка, ваше посвідчення. Дивіться. Який? Таке. Ви хто посвідчений? Громадянин України. Дивіться. Я з вами спорю? Я говорю, посвідчення ваше, лейтенант. На чим ви можете посвідчення? Хто ви такі? Громадянин України. Ви мене зупинили? Будь ласка, ваше посвідчення. Співробітника міліції. Можу?
Так, где у вас номер? Составляю протокол. Та составляйте ви протоколи. Ви викликаємо слідчу перетину групу, ви вимагали у мене взятку 25 літрів бензину. Я у вас? Хабаря, да, ви у мене. Ні, у мене це зафіксовано. Лейтенант, я можу побачити ваше посвідчення, будь ласка. Ваше спочатку. Так я ж вам показав. От, Машик, моє посвідчення водія в нього в руках. Так моє посвідчення водія в нього в руках. Страховка ось, будь ласка. Поставляю. Де йду? Здравствуйте. Бозуни, ребятам. А что там у вас тело? 25 литров? Да никто ничего не хотел. Нет, да, да, все, конечно, хорошо. Все нормально. О, будь ласка, страховочку. Можу я побачити ваше посвідчення, лейтенант? Показываю. Сейчас будь ласка. Будет это записано. Не, я прошу посвідчення. Вам показали ваше порушення? Ні, не показали. На вимогу закону України про міліцію, стаття номер 5, на першу вимогу громадянина України, співробітник міліції зобов'язаний предоставити посвідчення службове. Правильно? Я прошу, щоб товариш лейтенант. Я у лейтенанта прошу. Ну, ваші теж, давайте. Дивіться. Да-да. Ні, знімати не треба. Я не знімаю. Старший лейтенант міліції Дудко Руслан Григорович перебуває на посаді старшого інспектора ДПС ДАІ 8.0.14, а номер я можу бачити його. УЧГ 030453. Гарно, дякую. Ваше, будь ласка. Макуха Павел Вікторович перебуває на посаді старшого інспектора ДПС зводу супроводження ДАІ. Дійсно, до 17-го року. Номер можна побачити, будь ласка? Там не видно. Закриває. УЧГ 028-382. Лейтенант міліції. Гарно, дякую. Транспортний засіб 25-й регіон 0711. Toyota Prius. Пишіть протокол, я викликаю слідчу оперативну групу. Де ж тут телефон такий? Значить, ми знаходимося в населений пункт з Гарбузин. Да? Отлично. Що, визвайте сюди старшого наряду? Да, викликайте старшого зміни, будь ласка. А, ви, так? Да? Ну. 102. Званим на 102. Алло, добрий день. Мене звати Лусо Юрій Петрович, являю журналістом видання «Спеціальний контроль». Значить, знаходжуся в населеному пункті Гарбузин в Чернігівській області, якщо я правильно розумію. Щойно співробітники міліції ДАІ вимагали в мене хабаря у вигляді 25 літрів пального. Прошу викликати, вислати сюди слідчу оперативну групу.